Маріуполь. Місто, яке 80 днів перебувало в облозі. Яке, як і сирійське Алеппо, піддавали килимовим бомбардуванням. Місто і досі в окупації, а люди залякані. Історія дівчини, яка під час облоги вела відео-щоденник, у якому зафіксувала найстрашніші події. Була мить, коли я не змогла стримувати свої емоції. Шокуюча розповідь жінки, яка опинилася в маріупольському пологовому у момент російського бомбардування. Мені здавалося, що вже просто вся планета вибухнула. Що пригадують свідки трагедії в міському драмтеатрі, перетвореному на укриття? Там дуже багато людей загинуло. Відверта розповідь мешканки Маріуполя, яка знайшла прихисток у бункерах Азовсталі. Пропаганда вважала таких людей живим щитом. Вони не вірили, що там перебувають цивільні. Як усе відбувалось насправді? Місто, в якому трагедії, про які дізнався увесь світ, Москва виправдовує фейками. У якому відпрацьовано найвитонченіші методи пропаганди. У якому люди не знали, що відбувається, вірили, сподівалися і виживали. Вони розкажуть нам правду. Маріуполь – великий порт на узбережжі Азовського моря. І форпост, який не давав росіянам налагодити сполучення між захопленими ними Кримом і окупованими містами Донецької та Луганської областей. Усього лише за 15 кілометрів звідси – лінія розмежування. З одного боку – захоплений Росією Донбас, а з іншого – території під українським прапором. Тому з початку Великої війни Маріуполь став однією з головних цілей загарбників. Були і медійні залпи. Мета, щоб мешканці міста без опору прийняли окупацію. Необхідно положити кінець планомірному уничтоженню Києвом жителів Донбасу. Шукати новин з Москви особливо і не треба було, адже сюди спокійно добивав сигнал радіостанцій, які росіяни встигли створити на окупованій частині Донбасу. Інколи навіть у центрі міста я міг ловити якесь там радіо «Республіка». Там, де ось це мололи, що бойовики ЗСУ завдали 10 ударів там, бла-бла-бла, це все було. Микола 3 роки очолював один із найпопулярніших у Маріуполі українських телеканалів, мовлення якого перервалося в перші ж дні облоги міста. Розповідає, що саме радіо росіяни використовували як зброю. Підігнали реби, а реби глушили наше все. І, мабуть, ці реби були налаштовані якось так, що вони посилювали їхнє радіо. Це була тактика. Тебе занурюють в інформвакуум і дають ніби вихід ось у цей бік. А ось тут ми тобі скажемо правду. Але правда допускалася тільки своя. Будь-яку альтернативну інформацію блокували як могли. Місто взяли в облогу. Російські військові вдарили по енергооб'єктах. Тож у Маріуполі не стало електрики, а отже зникли зв'язок та інтернет. Дуже маму хочеться обійняти. Сподіваюся, вона ще не отримала там серцевий напад від того, що я на зв'язок не виходжу вже тиждень. Це кадри з відео-щоденника 29-річної Віолети, режисерки монтажу з Маріуполя. Вона вирішила документувати все, що відбувається в обложеному місті. Знімала на стареньку відеокамеру, доти, доки остаточно не сіли акумулятори. Я не претендую на кінематографічність цього відео, якщо що. Ситуація надскладна. У людей немає води, опалення, газу. На вулиці -6. На вулиці -6, вдома десь 5 градусів тепла. Воду набираємо у річці. Якщо закип'ятити, нормально. Все, що вона зняла, стало історією, згадувати яку дуже складно.
Місто було оточене російськими військами. Російські блокпости ставили, коли брали якийсь район. З'явилися на вулиці розстріляні машини, і люди кажуть, що на виїзді з міста їх розстрілюють. У той же час у російських ЗМІ наполегливо запевняли, все це справа рук якихось українських націоналістів. І до цієї версії повертатимуться щоразу, коли треба буде виправдати трагічні події, які відбувалися у місті. Местным жителям не дают использовать гуманитарные коридоры. Националисты, угрожая оружием, запрещают людям выезжать из города и даже просто передвигаться по улицам. А це кадри, які продовжувала знімати Віолетта. Так, на вулицях небезпечно, але насправді виходити ніхто не забороняв. Біля вогнища всі сусіди, ми всі тут тусуємося, спілкуємося. Це взагалі єдина комунікація була. А ось у чергах за водою або гуманітаркою відбувались зовсім інші розмови. Гуманітарочку ось видають. Тоді було не до підозр. А ось нині усе більше розуміння, що фейки розповсюджували зумісно. Вони запускали своїх провокаторів, і я чув, що Київ уже здався, Одеса вже типу російська. Це робили для того, щоб місцеві жителі, яких залишилося кілька сотень тисяч на той момент у місті, щоб вони тиснули морально. Найголовніші фейки про Маріуполь, які Росія використовує і досі, пов'язані з трьома об'єктами в місті. Це металургійний комбінат «Азовсталь». Місцевий драмтеатр, де в очікуванні евакуації ховалися тисячі людей. І завдання удару по якому Росія досі не визнає. І міський пологовий будинок. Мабуть, найдраматичніший епізод, що шокував увесь світ. Трагедія сталася 9 березня 2022-го, коли люди почули звук вибуху і побігли до пологового будинку. Побачили стовп диму та пилу, понівечену будівлю з вибитими шибками і величезну вирву у дворі. Навіть не знаю, з чим порівняти. Величезна діра. Туди спокійно вміщається легкова машина. Росія одразу ж почала масштабну інформаційну кампанію. Стверджували, що жодних ударів із повітря вони, мовляв, не завдавали. Якоби імевши місце авіаудар повністю режисірована провокація для підтримання антиросійського ажіотажу у западній аудиторії. А згодом із телеекранів, із трибуни ООН стало звучати вже інше. Мовляв, а в чому проблема? Адже жодних породіль у будівлі не було. Місцеві жителі сообщають, що вигнав весь персонал роддому міста Маріуполь, вооружені сили України оборудовали в ньому огневу позицію. Цей родильний дом давно захвачений батальйоном Азов і іншими радикалами, откуда вигнали всіх роженець, всіх медсестер, взагалі весь обслуговуючий персонал. Ми теж чули, як Лавров розповідав. Ні, там не було нікого з військових, крім породіль, вагітних, цивільних, дітей. У Ольги та Олега Гусак є право про це говорити. Їхня донька Настя чекала на дитину. І того дня вони чергували біля будівлі. Бачили все на власні очі. Ці фото зробили всього за 30 хвилин до трагедії. Ми тільки зібралися заносити каструлі вже, і тут Олег закричав «літак». Якісь частки секунди. Ми почали бігти в підвал, я не добігла, мене ударною хвилею винесло. Більше я нічого не пам'ятаю. Я кричу, але й туман перед собою. Ти бачиш просто величезний стовп пилу. Сім'я нині в Європі. Ми не можемо розголошувати, де саме, тому і спілкуємося за допомогою відеозв'язку. Удар по пологовому будинку – тема для них всіх досі болюча. Але особливо для Насті. Адже жертвами могли стати і вона, і її малюк. Сина ми назвали Дамір. Йому рік і 8 на сьогоднішній момент.
Їх обох врятувало лише те, що в момент удару дівчина була у підвалі пологового будинку, де облаштували бомбосховище. За мною були дерев'яні двері. Вони повністю вилетіли, незважаючи на те, що за ними були ще металеві двері. Мені здавалося, що вже просто вся планета вибухнула, і немає нічого. Крики, стогін. Почали спускати закривавлених вагітних, яким ось-ось народжувати. Багато хто отримав контузії, текла неймовірна кількість крові. Дуже багато крові було. Звісна річ, що у бомбосховищі ніяких зйомок у той момент не робили. В об'єктив фотографів, які опинилися на місці подій, та й то не одразу, потрапило лише те, що відбувалося ззовні. Ці обставини і використала російська пропаганда. На доброй половине кадров одна героиня, молодая женщина. И вот она то спускается по лестнице в одной одежде, то стоит на улице уже в другой, то изображает жертву на носилках. І те, що й досі є люди, які вірять, що трагедія у пологовому будинку – постановка, для Насті найприкріше. У мене було одне запитання. Чому ми досі не можемо змити грими з моєї мами? Де наші гонорари за ось це все кіно? А, наприклад, Ірина Калініна, яка загинула разом із малюком, який не народився. Ось яка її була роль в їхній виставі. Від часу удару по пологовому будинку не минуло і тижня, як сталася нова трагедія. Ще масштабніша – це Маріупольський драмтеатр, у будівлі якого ховалися від обстрілів понад тисячі місцевих мешканців. Ось тут лежать люди. Ось тут. Це лише перший поверх. Неподалік драмтеатру, в березні 2022-го, жила сім'я Валерії Михайленко. Дівчина забрала до себе батька, адже у місті з кожним днем ставало дедалі небезпечніше. Повністю було темно через дим. Ну от, просто дим. Там будинок горить. Там будинок горить, там будинок горить, і просто сонця не було видно. Але страшніше за все було чути навіть не звук снарядів, які розриваються десь поруч, а гул російської військової авіації. Ми знали, що якщо летить літак, буде один вибух. Потім через момент якийсь буде другий вибух. Ці літаки літали постійно. Вдень і вночі літаки літали. Один долітає, скидає бомби. Другий долітає, теж скидає. Ті, хто ховався в драмтеатрі, сподівалися, що їх якраз бомбити не будуть. Адже біля входу величезний напис «Діти», добре помітний з висоти. Тому ця новина і стала таким шоком. На будівлю, яку вважали більш-менш безпечною, впали дві 500-кілограмові бомби. Її передавали з вуст в уста. Чоловік каже, я щойно з боку драмтеатру. Його розбомбили. Там дуже багато загиблих. Дуже багато. Місцева влада та міжнародні організації стверджують, що під час бомбардування загинули від 300 до 600 осіб. Скільки достоменно, досі не вдалося встановити, оскільки списків тих, хто приходив до театру з усього міста, ніхто не складав. Пропагандистські ток-шоу на російському ТВ, де до цього моменту все, що обговорювали трагедію в пологовому будинку, особливо не замислюючись, пішли за старою методичкою. Посипалися суперечливі пояснення і версії, щоб люди не знали, чому вірити, і врешті-решт не вірили вже нічому. Вони вирішили зробити картинку. З танків його розстріляли, а потім стали заявляти про те, що Російська Федерація розбомбила культурний центр, є загиблі. То переконували, що драмтеатр підірвали зсередини. Звучали й слова про якусь нову постановку. Мирні жителі по замислу бойовиків повинні були стати в цій страшній постановці невольними статистами. От така кровава режисура. З
За місяць, який минув після цього, ситуація в Маріуполі стала ще складнішою. Бої йшли за кожен квартал, за кожну вулицю. 80% будівель до цього моменту були зруйновані. Цивільним не було де сховатися. І тому містяни все більше думали про Азовсталь. Металургійний комбінат, де бункери побудували ще за радянських часів, на випадок ядерної війни. Там було 36 стаціонарних бомбосховищ, були запаси. У підземних приміщеннях заводу на той момент перебувало понад 3000 осіб – і військові, і цивільні. Серед них була Юлія Шабанова. Її чоловік працював на комбінаті, тож і вирішили знайти там прихисток і навіть взяли з собою домашнього улюбленця – кота Мейсона. Прямо під нашим під'їздом у нашій квартирі посипалися вікна. Ми буквально за півгодини зібралися, схопили рюкзачок, речі. Спершу намагалися облаштувати побут, як могли. Тут, у цьому технічному приміщенні, облаштували кухню. Хто міг тоді подумати, що на Азовсталі їй доведеться провести довгих 58 днів? Напівтемрява, бруд в'їдався в шкіру. Постійний холод у розкиданих під землею бункерах, де тіснилися люди. Нас було 76 осіб, 17 дітей. Найменшому було 3,5 місяці. Там стояли лежаки такі, із дошок зробили. Технічну воду ми зливали з батареї, але збирали сніг, колись йшов дощ. Воду економили. Економили їжу. Жили у постійному страху, що продукти можуть закінчитися. Корм теж між тваринами ділили, розтягували. Бувало, ловила себе на тому, що мені вже хотілося за ним доїсти. Люди шукали прихистку, але з Москви постійно розповідали, що українські військові тримають їх там силоміць, під страхом зброї. І цей фейк, який досі кочує із сюжету в сюжет, із програми в програму. Бойовики свозять мирних жителей на територію замінованого підприємства «Азовсталь», щоб подорвати його при відступленні. У націоналістів є більше 200 тисяч чоловік мирного населення, яких вони можуть використовувати в кавичках «по повній» в качестві живого щита. Який ще живий щит, оборюється Юля, і розповідає, як військові ділилися із цивільними їжею. Побачили, що в нашому бункері дуже багато дітей, літніх людей. У нас вже не залишилося майже продуктів. Вони принесли нам потім увечері під обстрілами, теж сильними, мішок макаронних виробів, мішок крупи. Увесь цей час за Азовсталь точилися бої. Російські військові постійно штурмували завод. По ньому били із артилерії, і за допомогою авіації. І постійно намагалися схилити українських військових скласти зброю. А для цього розгорнули інформаційну спецоперацію. Надіємося, що в ближайше время ці псевдозащитники українського народу все-таки здадуться. До того ж, росіяни робили все за тими ж лекалами, які використовували після захоплення українських міст. Це один в один відбувалося в безлічі населених пунктів. Налагодити свою пропаганду, заблокувати будь-яку альтернативу, посіяти паніку. Нам розповідає про це кінолог Аліна Паніна. Українська прикордонниця, яка несла службу в Маріуполі. Її підрозділу довелося відступити до Азовсталі. Робота з собаками – для неї тепер ще й свій особистий спосіб психологічної реабілітації. Рокса! Рокса! Сядь! Молодець! Пережити їй довелося стільки, що коли згадує, накриває і досі. Ми розуміли, що ми в великому оточенні проти авіації ми були безсилі. Нас не було нічого, ми спали, що нас тільки були автомати. Спершу триматися допомагали новини з Києва. У сховищі був Starlink і можна було зрідка заходити в інтернет. Читали здебільшого Telegram, а там не розбереш, де правда, а де брехня. Адже російська фабрика тролів створювала канали, які вдавали з себе українські. Згодом, можливо, побачивши, що здаватися ніхто не збирається, росіяни змінили тактику. Вирішили взагалі позбавити захисників Азовсталі зв'язку із навколишнім світом. Росіяни
Вони бачили, де велике скупчення людей сидить. Вони відразу туди били авіацію. Запропонували і альтернативу. Якраз те радіо, у новинах якого всі акценти розставлені так, як треба Москві. І вшито меседжі і для військових, і для таких, як Юля, цивільних. Було якесь російське чи що, Вісті ФМ. Я один раз послухала, і потім розболілася голова. Вони не вірили, що перебувають цивільні. Нацисти скрізь, пособники нацистів перебувають. Після того, як захисники останнього форпосту Маріуполя отримали наказ вищого військового керівництва України і залишили Азовсталь, місто окупували повністю. А росіяни вже на максимум увімкнули машину пропаганди. Що відбувалося в Маріуполі, починаючи з цього моменту, достовірно встановити складно. Інформація дуже дозована. У російських ЗМІ максимально лакована картинка, а до мешканців майже не додзвонитися. Соцмережі, такі як Facebook, месенджери, як от Viber або WhatsApp, теж не працюють. Із труднощами нам вдалося зв'язатися з кількома інсайдерами, людьми, які опинилися в окупації, і готові говорити відверто. Вони не просто бояться показувати обличчя, а ще й попросили змінити їхній голос. Тут дуже жорстка ситуація з критикою влади. У вас можуть знайти гранати, яких у вас раніше не було. Суд у будь-якому разі стане на бік обвинувача і буде вже показово, закриваючи очі на все. Наші інсайдери зробили для нас ці кадри. Відео навіть на телефон знімали протягом кількох днів, уривками, адже це робити небезпечно. Ось як виглядає зараз місто. Сірі, похмурі та майже безлюдні вулиці. Російські канали постійно розповідають, що життя тут налагоджується. Мовляв, Маріуполь відроджується з попелу. А об'єкти сам Путін приїжджав приймати. Это маленький кусочек рая сейчас у нас здесь. Это маленький кусочек рая. Будем расширять. Вы посмотрите, что мы делаем там сейчас, на тех территориях, которые мы уже вернули. Мы же строим там город-сад. Але мешканці кажуть, що новини про масштабне будівництво максимально перебільшені. І телевізійна картинка дуже відрізняється від реальності. Будівництва якогось я не бачу. Ті будинки, які знесли, на їхньому місці нині котловани. Що в цих репортажах правда, так це факт, що місто заселяють новими мешканцями. Але це просто не вся правда. Адже ці мешканці зовсім не ті, хто жив тут до окупації, а люди ззовні, з інших міст та селищ. Приїздять переважно якісь з Дагестану, Таджикистану, Узбекистану. Тобто не з самої Росії, а й з дружніх республік. Тому що це дуже дешева робоча сила. Чи залишилися ті, хто, як і раніше, за Україною вважає це місто українським? Наші інсайдери кажуть, безумовно, так. Точно є люди, які кажуть, що при Україні було краще там і все інше, і так далі. Але багато хто боїться. Цей страх спричиняє незнання. Створити його, заплутати, стерти межі між реальністю та подіями, вигаданими винятково для картинки в офіційних новинах, і є головна мета пропаганди. І коли герої цієї програми діляться, чого хочуть найбільше, мрії у всіх різні. Але є в них і спільне бажання. Найголовніше – жити без страху. І коли-небудь повернутися у своє місто, яке стане вільним. Моя мрія – показати синові батьківщину. Перше, що я зроблю, це поїду на цвинтар, вшаную пам'ять родичів, які там поховані. Відновлю квартиру, зустрінуся з друзями і відзначимо перемогу. Я б хотіла повернутися додому, точніше, на те місце. І відновити справедливість. Я хочу, щоб закінчилася нарешті війна, щоб наші військові повернулися з російського полону.